Є знижки на Амі-Цитрон. 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Він є одним з найзагадковіших особистостей у керівництві російських спецслужб. Він приховав подробиці свого життя настільки добре, що навіть день народження та зовнішність переплутані чи вигадані. Сергій Корольов, заступник начальника ФСБ. Його невпізнаність дозволила йому навіть побувати з родиною на зйомках Грикавика в окупованій Ялті у 2020 році. Другий ряд прямо за журі. З початком повномасштабного вторгнення чекіст був внесений майже до всіх санкційних списків. Корольов ніколи не давав інтерв'ю ЗМІ і не має відомих облікових записів у соціальних мережах. Схоже, що мало хто знає, як насправді виглядає заступник командувача ФСБ. Коли його згадують у ЗМІ, фотографія, що супроводжує, фотографія іншої людини. Українське видання «Київ Індепендент» опублікувало статтю про одного із головних чекістів Росії. І завдяки своїй потаємності Сергій Корольов хоч і потрапив під санкції, але в цих списках його дані вказані просто невірно. Наприклад, у списках Євросоюзу та Швейцарії зазначено, що Корольов народився 1952 року, хоча насправді він народився на 10 років пізніше, у 1962 році. Також у всіх списках використовується різна транслітерація імені та прізвища потайного ФСБшника. Ці помилки можуть допомогти Корольову оминути санкції. Помилки у списку санкцій, неправильна дата народження і неправильна транслітерація можуть ускладнити ідентифікацію Корольова як санкціонованого співробітника ФСБ для прикордонних служб, банків та інших установ. Це означає, що перший заступник директора ФСБ міг оминути обмеження у деяких європейських країнах. Залишається незрозумілим, чи є у Королева рахунки, нерухомість чи інші активи в Європі. Зрозуміло лише те, що він та його сім'я ведуть багатий спосіб життя, часто пов'язаний із європейськими країнами. На тій грі в КВК у Ялті 2020 року був син та донька Корольова – Борис та Анастасія. Вже під час окупації Криму вони обидва їздили на загниваючий захід на навчання. Обидві дитини Корольова відвідували літні курси англійської мови, відомі як Pilgrim's Course, які проходять у престижній школі Харроу у Лондоні. Фотографія Анастасії Корольової, яка відвідувала курс у 2014 році, досі можна знайти на сайті школи. Судячи з сайту, це літні курси англійської мови, що тривають від 2 до 6 тижнів. Поточна вартість навчання на курсі становить від 5 тисяч до 15 тисяч фунтів стерлінгів, залежно від тривалості. Доньку Корольову також можна побачити у фотозвітах літніх програм в американській школі Тасіс у Швейцарії за 2016 та 2018 роки. Поточна вартість літньої програми складає 8 тисяч швейцарських франків або 9 тисяч 420 доларів. На третій рік війни санкції досі майже не працюють. Це дочка Михайла Щокіна, голови Служби забезпечення діяльності ФСБ, Анастасія Задоліна. Минулого літа вона їздила до Іспанії, Швейцарії та Німеччини, де відвідала фінал Чемпіонату Європи з футболу. Анастасії належить марка «За спорт», яка випускала майки із написом «Не смішіть мої іскандери». Будучи донькою генерала ФСБ, вона буквально глузує санкції. Ось що вона написала в Інстаграм. В прошлом году с Франция, в этом Испания. Статки родини Щокіна перевищують мільярд рублів. Родина Корольова також насолоджується багатим способом життя. При цьому чиновники працюють безпосередньо проти України та її західних партнерів. Тим часом їхні діти, не дивлячись на санкції, спокійно їздять та навчаються у Європі.